Доброго вечора, це «Тема дня». З вами Богдан Семенюк, на жестову мову перекладає Оксана Фіновська. Сьогодні у Хмельницькому завершився третій модуль навчальної програми «Операційна досконалість у легкій промисловості». Чому навчають представників швейної індустрії трьох областей України? Далі на екрані. Ми знаходимось на третьому модулі. Навчання розпочалось ще у жовтні. У програмі три модулі. Це операційна досконалість у легкій промисловості через методологію філософії ощадливого виробництва. Тобто ми розглядаємо процеси зі сторони саме філософії ощадливого виробництва. Зі сторони іменно філософії бережливого производства. У Хмельницькому проходить навчання 21 учасник із трьох областей України – це Хмельницька, Тернопільська та Луганська. Навчання вже дало позитивний результат, ділиться тренерка з ощадливого виробництва Ольга Перетядько. Одна з компаній знизила, до прикладу, запаси на складі до 1 мільйон гривень. Інша компанія скоротила час виготовлення з 20 до 7 днів. Зменшилась кількість браку. Учасники також говорили, що компанія, яка виготовляє дитячі речі, досягла вчасних відвантажень і підняла продуктивність до 50%. За такий короткий термін я рахую, що досить великий результат, тому що ми зменшили термін виготовлення продукції вдвічі, з 20-24 робочих днів до 8-10 робочих днів. Тобто я рахую, що це досить великий результат. За рахунок цього зменшилось незавершене виробництво. Також відділ продажу вже, як наслідок цього, буде отримувати продукцію вчасно і в тій кількості, яку вони там замовляють. Вже не вперше Центр інформаційної підтримки бізнесу проводить такі навчання. Окрім заощадливого виробництва, підприємці вчать фінансові грамотності і менеджменту, зазначає координатор навчальної програми від Центру інформаційної підтримки бізнесу в місті Хмельницькому Олександр Шемчук. Центр підтримки бізнесу проводить такі навчальні програми, які вчать, як правильно розпоряджати своїми фінансами на своєму підприємстві. Є одна велика проблема, тому що дуже є багато донорів фінансових, які готові допомагати вкладувати кошти в розвитку підприємства. Но наші підприємці, на жаль, багато з них працюють в тіні, по-сірому, а світові гранди вони вимагають білу бухгалтерію. Да? Тобто їм потрібно показувати якісь обороти. То щоб все робити вірно, правильно і грамотно, то такі є у нас навчальні програми по фінансовому менеджменту, по фінансовій грамотності. Підприємці, які пройшли ці навчальні програми, усвідомили свою фінансову грамотність і залучили кошти від ЄБРР, Європейського банку реконструкції і розвитку. Ми працюємо для вас наживо, тож долучайтесь до нашої розмови телефоном, номер котрого бачите зараз на екрані. Також можете ставити свої запитання у мережі Facebook на сторінці UA Поділля під прямою трансляцією нашої програми. Сьогодні ми говоримо про те, як залежить розмір зарплати швачок від легальності швейного підприємства. Це будемо з'ясовувати разом із Олегом Демчуком, керівником Центру інформаційної підтримки бізнесу Європейського банку реконструкції та розвитку, та Наталією Потаповою, головою комісії з питань малого та середнього бізнесу Українського національного комітету Міжнародної торгової палати. Доброго вечора. Добрий вечір. Пані Наталія, спершу хотів у вас одразу запитати про зарплату. От яку зарплату в середньому швей можуть отримувати на Хмельниччині? Можуть отримувати не меншу, ніж у західних країнах, але в зв'язку з тим, що... А про які суми йдеться одразу? Ну, я думаю, що в середньому це 10-12 тисяч гривень на місяць. Якщо швея кваліфікована, має вищий розряд і продуктивність праці в неї хороша, то я думаю, що могли б. Але питання в тім, що, на жаль, кваліфіковані швачки на сьогоднішній день, дуже багато з них, десь до 80% виїхали за кордон. Ті, що залишилися, не отримують достатніх знань, кваліфікаційних знань, тому що в силу того, що в нас є, не хочу абсолютно образити наш ринок, але є, ми були спрямовані на те, що все-таки більше працювали не на якість, а на об'єми.
І в силу цього ми втратили дуже-дуже багато часу, дуже багато кваліфікацій, втратили цілі галузі, втратили цілі відділи, спрямовані на розвиток швейної промисловості, легкої промисловості. Зараз, звичайно, ці всі речі хочемо підняти от з допомогою пана Олега. А от, пане Олеже, я знаю, що ви спілкуєтесь із підприємцями не тільки Хмельницького, ну і сусідніх областей. А от чи знаєте ви, скільки грошей там, у сусідніх областях, пропонують швачкам? Десь так, як у Хмельницькому, чи є інші суми? Ні, ринок досить одноманітний в Україні, але погоджуюся з пані Наталією, що є фонд зарплати для когось, це 6 тисяч гривень, але я знаю і приклади, коли хороша швачка заробляє і 18-20 тисяч гривень на місяць. А ось ця от сума 18-20 тисяч, вона від чого залежить? Від професіоналісті чи від підприємця самого? А вона залежить від і того, і того. Тому що, власне, сама її кваліфікація і досконалість у роботі – це одне, але тут стоїть питання, а що відшивати? Коли хороша якісна швачка відшиває на склад, відповідно, їй не буде звідки заплатити цю суму. Коли менеджмент бізнесу, керівник бізнесу, власник бізнесу розуміє, що він відшиває, куди він продає, з якою маржинальністю продається цей товар, знову ж таки, я знаю по Хмельницькому, що у когось маржинальність цього бізнесу вимірюється 15-20%, а в деяких компаній вона вимірюється 100-150%. Тобто людина фактично в 2-2,5 рази більше заробляє, ніж собі вартість виготовленої продукції. От інспектор праці Віталій Осенко, начальник відділу праці управління праці та соціального захисту населення Хмельницької міської ради, сьогодні нам розповів, що офіційно у Хмельницькому швачки отримують близько 7200 гривень. Проте неофіційно їм пропонують дуже багато. І з чим це пов'язує інспектор, ми зараз побачимо на екрані. Швейних цехів на сьогодні в місті Хмельницькому 390. Це згідно звітності, знову ж таки, як підприємці повідомляють, що вони займаються цим. На початку року їх було на 30 менше. Тобто результат роботи є. І так само, якщо проаналізувати звітність, кількість найманих працівників по місту збільшилась на 1600. Порівняно з початком року по швейних цехах ця цифра плюс 200 працівників. Стосовно заробітної плати працівників швейних цехів, хочу повідомити, що на сьогодні вона коливається на рівні мінімального розміру заробітної плати, встановленої державою, да, як це не дивно чути, 4200 гривень. Мінімальна заробітна плата 473. Звісно, ця заробітна плата не відповідає реаліям, яка вона насправді є, і ми над цим працюємо. Хочу сказати, що середня заробітна плата по місту, за даними звітності, які подаються роботодавцями до податкової, зарплата 7200. Ми от управління праці моніторимо вакансії, які є в центрі зайнятості, моніторимо останніх десь півроку інтернет-оголошення. Ну і реально заробітні плати, там, якщо це швія, чи це конструктор, чи це дизайнер, 15-20 тисяч, є і 10 тисяч, залежить від того, хто як стоїть на ногах. І слава Богу, що це роботодавець може платити таку зарплату, ну було би дуже добре, якби заробітні плати були офіційними. Тут, скажімо так, вибір за двома сторонами. Роботодавець хоче мінімізувати свої витрати, а працівник, на жаль, не дуже довіряє майбутньому пенсійному забезпеченню. Пані Наталія, хотів у вас уточнити. От почули, що роботодавець, він бажає мінімізувати свої витрати, а от працівник не довіряє майбутній пенсії. От як гадаєте, тільки через ці причини зашивають зарплату, чи є ще щось, що впливає на таке відношення до зарплати швеї? Ну, я вам так хочу сказати, що найбільша, найоб'ємніша з причин – це, звичайно, податкове навантаження на фонд заробітної плати. Роботодавець, якщо з 15 тисяч, то це буде десь біля 6 тисяч гривень, це будуть десь відрахування на фонд заробітної плати на одного працівника. Звичайно, що роботодавець старається не мінімізувати, а роботодавець старається таким чином сконцентрувати якісь кошти для того, аби мати модернізувати виробництво, якось запустити ці речі в розвиток виробництва, особливо якщо він маленький, в нього не об'ємне виробництво, немає замовлень. А ще так, як в цьому році подивіться лише сьогодні є така група всеукраїнська «Швейний бізнес України».
подивіться, там кожен день закриваються швійні підприємства. Та й, ну, я думаю, що пан Усенко трошки злукав, тому що в Хмельницькому на сьогоднішній день швачок вивільнилось дуже багато. У нас теж дуже багато цехів закрилося, особливо тих цехів, де там було по дві, по три людини, котрі не можуть тягнути цей тягар і податковий, і не тільки податковий. Друга з причин – це та, що в силу того, що ми завжди якби були державою соціальної спрямованості, бюджетно-соціальної спрямованості, в силу цього дуже багато є людей, котрі, скажімо, там якісь малозабезпечені, отримували субсидії, в силу того, що вони являються якимись там опікунами і так далі, і так далі. І от вони приходять на виробництво і просто просять, або ви там нас не оформляєте, або ми не будемо працювати. Роботодавець, звичайно, в силу того, що на сьогоднішній день пішов відтік кваліфікованих кадрів, він для себе, він якби приймає рішення, або йому ризикувати і мати справу з управлінням праці і Держпраці, або залишитися, власне, без виробів, без тої маржинальності, про котру пан Олег казав, ніякої, ні 100%, ні 50%. А за спиною роботодавців дуже багатьох, особливо в малому і середньому бізнесі, це пенсіонери, це інваліди, якими не опікується держава, це діти, це школи, це громадський транспорт, де, скажімо, ми сьогодні чуємо, що там дитину не підвезли, а там бабушку або стареньку людину не взяли, тому що не повертають пільги. Причин є дуже багато цьому. І тут не можна звинувачувати лише роботодавця в тому, що таке відбувається в країні. Я думаю, що радше можна звинуватити наших державних діячів, котрі абсолютно навіть і на сьогоднішній день не звертають абсолютної уваги на такі речі, на промисловість, в основному на промисловість. А по пана Олежа, от ми почули із сюжету, що ці навчання, які ви організовуєте, завдяки ним деякі підприємці, вони виходять із тіні, із сірого бізнесу і починають вести його по-білому. А от чому вони так вирішують це робити? Це все заради тих грантів, чи є ще якась така річ, яка спонукає до цього? Ні, мабуть, є декілька причин. З одного боку, це доступ до міжнародних фінансових інструментів. Це донорська безповоротна допомога, грант, про яку Олександр говорив. Це інвестиційні програми, це кредиторські програми. Тому в людини є мотивація розвиватися. Це всі програми, вони за кордоном. 90% таких допомогових програм – це із іноземним капіталом, але це теж нормально. Ті самі поляки дуже добре користуються європейськими фондами і поставили свою економіку за останні 15 років, бачите, на який рівень. Власне, є ще інша мотивація – це не тільки отримати фінансові бонуси. Тут стоїть питання – або я змінююся, або я повинен закритися. Це вибір кожного бізнесу. Світовий ринок – це жорстка конкуренція. Якщо ми говоримо про тарифікаційні якісь показники, от сьогодні ще озвучилося кілька цифр, щоб компанії конкурувати, в неї має підвищитись продуктивність праці. І один із колег, який приїхав до нас з Луганська, сказав, що вони куртки відшивали 96 хвилин, одна куртка. Після кількох інновацій, які вони себе запровадили, вони цю куртку відшивають за 52 хвилини. Вони зекономили 44 хвилини на одній позиції. Вони хочуть у березні місяці вийти вже на 30 хвилин. Тобто, уявляєте, 96 хвилин на куртку і так далі. Інша жінка, яка з Хмельницького розказувала історію успіху, одна з навчальних програм передбачає так званий фідбек, зворотній зв'язок. У неї жінка близько 60 років, яка вже там близько 20 років шиє. І вона каже, у мене є інноваторське рішення. Спочатку всі посміялися, яке інноваторське рішення, що ти там вже в 60 років. Вона показала дуже просту зміну моделі пришивання резинки по-іншому. Вони зекономили буквально в дуже такому короткому терміні 60 метрів резинки і 16 годин часу. Тепер вони тільки ось так всі шиють, всі вже шиють по її моделі і так далі. Ми інколи не вміємо слухатись тих людей, до яких просто ставимося як до найманої праці. А це зараз світовий тренд. У багатьох, я знаю, голландських, британських, американських компаніях людина, яка забезпечує низову ланку, вона може звернутися до топ-менеджменту про раціональні ось такі речі. Тому за рахунок цих компаній є мотивація людей, психологічна мотивація, відсутність вигорання. 4 компанії з Хмельницького із шестиденного робочого тижня перейшли на 5-денний.
І за рахунок того, що в них появилася людей мотивація і оперативна досконалість, вони за 5 днів відчувають більше, ніж за 6. А, це краще роботодавцю раз, це краще людині, бо в неї 2 вихідних, особливо для жінки. Вона може більше поспілкуватися з дітьми, з сім'єю, поприбирати в квартирі, там провести якийсь хороший вихідний день. Просто тому сума різних факторів, він дає мультиплікаційний ефект і грошовий, і психологічний. Немає бажання їхати кудись за кордон. Ти робиш краще, якісніше, і за це отримуєш гідну зарплату. Пані Наталі, із переднім ще коментарям ми почули, що за цей рік, за 2019 рік, у Хмельницькому зареєструвалося 30 швейних підприємств. От як гадаєте, це свідчить про те, що швейникам стало офіційно працювати легше, чи про що це свідчить? Ні, це свідчить, я не скажу, що стало легше. Цей рік, я вам хочу сказати, я в швейному бізнесі вже більше 30 років, але такого року, як був цей рік важкий для швейної галузі, я не пам'ятаю за 30 років. 2019 рік. Як цей 2019 рік. А в чому його важкість була проявлена? В чому його важкість? Ну, дивіться, за рахунок того, що стався відтік населення, великий відтік населення, впав споживчий попит. Це перше. Друге, це те, що дуже багато підприємств, я вже казала, були зорієнтовані не на якість, а на кількість. Третій чинник, котрий я рахую мало чи не найголовнішим, це те, що люди, власне, на сьогоднішній день не хочуть працювати. Працювати відповідально. Так, вони хочуть отримувати великі кошти, але працювати відповідально, грубо кажучи, тих 5 днів, про які казав пан Олег, на виснажливість, наші люди, на жаль, не навчились. Нехай ніхто на мене не ображається, але це так є. Навіть деякі роботодавці. Через це довіра до місцевих виробників вона підірвалася? Ні, ви знаєте, а от довіра до місцевих виробників, вона посилилась. Посилилась, тому що місцевий виробник підтягнувся за цей час. Він зрозумів, що не можна працювати на кількість, що все-таки потрібно працювати на якість. Місцевий виробник почав добирати кадри відповідно до якісного показника. Тобто багато чинників було в цьому році зосереджено саме на якісний показник. І з тим багато позицій легкої промисловості, швейної промисловості на сьогоднішній день ми, грубо кажучи, зробили імпортозаміщуючими. Да? Скажімо, такий асортимент, як, скажімо, верхній одяг, там, куртки, дитячий одяг. По-дитячому ми вже взагалі давно йдемо в тренді. Спортивний одяг. Зараз я знаю декілька компаній, котрі вже експортують спецодяг саме з Хмельницького компанії. Пане Олеже, а от ви ж спілкуєтесь з різними підприємцями, і от, можливо, ви знаєте такі дані, хоча б у відсотковому співвідношенні, скільки сьогодні підприємців все ж таки залишаються в ціні? Ну, там на око. У нас є свій банк даних, які ми отримали за останні 2 роки. Мова йде десь понад 700 контактів. Я не можу сказати, що за кожною людиною це стоїть цех, тому що словом цех в Хмельницькому називають 3 швачки – це цех, і 300 швачок – це теж цех. Ага. Тобто, що ми будемо називати фабрикою або цехом, у нас немає чіткої дефініції. Але я думаю, що ще десь близько 15-20 залишається, але за останній тиждень до нас прийшло кілька компаній, які буквально вже теж зареєструвалися, тому що вони зрозуміли, що втриматися на плаву за рахунок продажу там на Золотій алеї, на Срібній алеї, на Діаманту, я не дуже розбираюся в цих всіх алеях, в них йдуть продажі. Падають. А споживчий ринок, до якого вони звикли, вони не можуть задовольнити. Це, грубо кажучи, будинки побудовані, які треба утримувати, машини, які треба з двигуном 6 літрів внуки, заправляти. Внуки підросли, а діти не схотіли цим займатися, і вони точно змінюються. Вони легалізуються, вони йдуть, тому що по той бік замовлення вони бачать своє завтра. Той, хто не побачить, на превеликий жаль, це... Історія так придумала, Дарвін це довів. Мамонти, динозаври, вони мушують вимити. Або ви змінюєтеся, або ви, на жаль, збанкрутуєте. Ось в Україні вже 20 років працює модельєр із Франції. Він відшиває свій одяг саме на хмельницьких фабриках. Його звати Жозе Руїз. Чому французу було вигідніше шити одяг саме в Україні, на Хмельниччині, ми дізнаємось буквально зараз із фрагменту програми «Тема дня».
très simple. Дуже просто. Pour le raison du coût de fabrication. І по причині виробництва, по причині виробництва. Aujourd'hui, on ne peut plus travailler en France, en Europe. On ne peut plus fabriquer. Сьогодні якось так склалося, що важко працювати у Франції. Неможливо виробляти у Франції. On est obligé de partir faire fabriquer à l'étranger. Обов'язково треба покидати країну і за кордон, розвивати цю сферу за кордоном. Pour problème de coût de fabrication. Дуже дорого, дуже велика вартість виробництва. І за цією по цій причині, тому вони зобов'язані їхати за кордон і розвивати цю сферу там. А чому обрали саме Україну серед інших країн світу? Pourquoi vous avez choisi l'Ukraine? Oui, oui. Une histoire un peu spéciale. Дуже цікава історія. J'étais le sponsor de club de football de la ville. Він був спонсором футбольного клубу, місцевого футбольного клубу. Et on a pris un footballeur ukrainien. І вони взяли до цього клубу українського футболіста. Et donc, on est venu visiter l'Ukraine. І вони потім приїхали відвідати Україну. Quand on a vu les usines, і коли вони побачили всі ці заводи, elles étaient toutes arrêtées, il y a 25 ans, elles étaient toutes arrêtées. 20 років назад він все покинув і quand on a vu le montant des salaires, і він коли він побачив зарплату, рівень заробітної плати, on est resté ici. Він залишився тут. Пані Наталі, от Жозе каже, що навіть працюючи по-білому в Україні, дешевше шити одяг, чим у Франції. Це свідчить про те, що Україна навіть зараз є привабливою для таких бізнесменів? Це свідчить про те, що світ, на відміну від, скажімо, від наших високих мужів, працює абсолютно інакше. Світ шукає саме не мінімізацію оподаткування, а оптимізацію оподаткування. Світ шукає дешевшу робочу силу. Я от сьогодні, йдучи до вас на ефір, я сьогодні хотіла сказати одну річ. От скажіть, будь ласка, чому китайці сьогодні являються найпотужнішими в текстильних виробах? І не тільки в текстильних виробах, але в більшій степені в текстилю. Тому що Китай в свій проміжок часу долучив інвестиції, інвесторів, інвестиційні проекти саме на дешеву робочу силу. Тобто не йшли в Китай заради того, що там земля дешева, вона там ніколи дешевою не була, що там, як в нас зараз пропонують, там золоті гори пообіцяють там по оподаткуванню і так далі. Ні, йшли саме заради того, що інвестор ж завжди шукає, як здешевити собі вартість тої чи іншої продукції. Тому що якщо собі вартість тої чи іншої продукції буде найнижчою, значить він буде конкурентноздатнішим, значить він буде вище, скажімо, тих, хто там виробляє з високим оподаткуванням, порогом оподаткування. Тут все саме в отій доданій вартості, котра формується. Так, він може мати додану вартість, колись ми займалися, скажімо, переговорним процесом в Дубаях. І один з переговірників, з експертів, сказав чудову річ, що ви можете заробляти, скажімо, доданої вартості там 10%, але ви матимете великі об'єми, ви матимете хороших замовників, і ви працюватимете дуже довго. А можете мати високу додану вартість, скажімо, там 30-40%, але проте ви її будете мати одночасно або там на короткий проміжок часу. Тобто, знову ж, ми приходимо до того, про що говорив пан Олег, і я в цьому впевнена і переконана, що, звичайно, потрібно вчитися і ще раз вчитися, а нам, українцям, то треба дуже багато вчитися. Пане Олеже, наостанок хотів у вас уточнити. Якщо ми припустимо, що всі перейдуть і будуть працювати по-білому. От чи можливо і легально працювати для бізнесу, щоб заробляти гроші, і при цьому, щоб швеї отримували такі високі зарплати, які їм сьогодні обіцяють, там біля 20 тисяч гривень? Моя відповідь буде з одного слова. Так. Так, можливо. Це все реально.
інвестиційний ринок України оцінюється експертами за найближчих кілька років 240 мільярдів доларів. Ці гроші зайдуть в тому числі в легку промисловість. Це реально платити, треба тільки сформувати свою унікальну торгову пропозицію, з чим працювати, щоб не шити на склад, а потім не утилізувати нереалізований товар. Треба зрозуміти свою нішу, оптимізувати ресурс, собівартість, затрати. Тому операційна досконалість – це не про збільшення продажів, а це зменшення затрат на одиницю виготовленого товару. Дякую вам. Час нашого ефіру підійшов до кінця. Дякую нашим глядачам та радіослухачам. Нагадаю, що сьогодні ми розмовляли про зарплати швачок. Бажаю всім гарного вечора та до зустрічі у наступній темі дня.